У січні я на кілька днів зупинився у індуїстському кварталі Куала-Лумпур. І от, прогулюючись увечері по одній з головних вулиць цього кварталу, я натрапив на дивну церемонію. Спочатку зліва від себе я побачив величезну сцену, а перед нею шатер зі столами та стільцями. Водночас спереду лунала жива музика. Пройшовши ще декілька десятків кроків, я потрапив у натовп індусів. Вони були святково одягнені та у гарному настрої. Лунали салюти, а попереду поступово наближалась колона з танцюючими людьми. Вони щось святкували. Але що? Про це я взнав лише згодом. Це був початок святкувань одного з найочікуваніших релігійних свят тамільців під назвою Тайпусам. Це, мабуть, найбільш шокуючий європейців індуїстський фестиваль. З дитинства пам'ятаю сцени з фільмів «Азія, що шокує», де люди з проколотими частинами тіла і встромленими в них гачками і ножами вирушають у такт ритмічної музики. Він, як і інші свята індуїстів, не має фіксованої дати. Його визначають у січні, лютому, у повновуння. Чомусь Тайпусам нерідко називають тамільським Новим роком, що не відповідає дійсності. Тамільці свій Новий рік святкують у квітні. Тайпусам – це свято на честь бога Муругана, якого найчастіше називають богом війни. Муруган менш популярний, ніж його брат Ганеша, хоча серед тамільців вони шановані приблизно на одному рівні. Завдяки безлічі міфів і писань в індуїзмі, які можуть по-різному пояснювати одні й ті самі події, є кілька версій Тайпусама. Дуже популярним мотивом індуїстських легенд є боротьба між девами – це боги, та асурами – це демони. Одного разу, коли деви зазнавали поразки, вони благали Шиву про допомогу. Той прислухався до благань і створив могутнього воїна Муругана, який став на чолі війська девів і розтрощив асурів. На честь цієї перемоги і святкується Тайпусам. Ізюмінкою процесії був величезний святково облаштований у вигляді тамільського храму автомобіль. Усередині цього імітованого храму сиділи поважні ченці, які повсякчас своїми рухами благословляли всіх, хто опинявся біля них. Основне свято проходить біля печер Бату, які знаходяться дещо осторонь від Куала-Лумпур. Сьогодні ж був лише, так би мовити, розігрів. Вся церемонія тривала близько півгодини. Її епілогом став рух колони до сцени та шатра зі столами. Пізніше, прочитавши, що саме за свято було у індусів, я вирішив наступного ж ранку побувати в печерах Бату і, можливо, потрапити на продовження цієї вражаючої церемонії. Однак, що з того вийшло, дивіться у наступному моєму випуску. Дякую, що зі мною та цікавитесь моїми пригодами. Гадаю, вам цікаво.